Ну, а в Україні зима нарешті відступає. На Закарпатті розквітли шафрани. Цілі поля первоцвітів відзняли наші журналісти. Весняний настрій у наступному сюжеті. Ці безкраї поля шафранів у дендропарку «Березинка» біля Мукачева. Шафран дуже витривалий. Першим з квітів пробивається крізь ґрунт, сніг або сухе листя і витримує температуру до мінус 10. Шафран Гефеля прекрасно у нас тут почувається. Як ви знаєте, він занесений в Червону книгу і під грифом «Неоцінений». Лісничі кажуть, відвідувачі іноді плутають шафран Гейфеля з посівним, приправи з якого є одним із найдорожчих у світі, і додають його у страви. Можуть бути наслідки. Ну, отруєння, просте отруєння. Витує така думка, що як первоцвіт його вживати в салати, або ще щось. Його не бажано так використовувати. Крім того, за зірвану червонокнижну квітку загрожує штраф. Відвідувачі дендропарку кажуть, подивитися на квітучий шафран приїжджають сім'ями. Бачили фотографії в інтернеті, що вже розцвіли, і дуже хотіли приїхати помилуватися, побачити на свої очі. У них дуже красивий колір, вони гарно пахнуть, мені дуже подобається. Віктор Ганущин – біолог і фотограф. У минулому році його фото шафранових полів набрало понад 1000 лайків у соцмережі. Сьогодні шукаю новий виграшний ракурс. Блідий, коричневий, темний ліс в цьому листі. І раптом пробиває його оцей перший первісток, оцей весняний, оце квітіння. Воно завжди принесе радість. Такий перший сигнал, що все, зима закінчується, вже пішла весна. Шафрани лише починають квітувати у Закарпатті. У горах ними можна буде помилуватися навіть у травні. Андрій Кравець, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Телеканал «Інтер», Закарпатська область.